У Житомирському Свято-Михайлівському соборі 2 травня попрощалися із 23-річним військовослужбовцем ЗСУ Владиславом Горбачем. Він був хоробрим і дисциплінованим воїном, розповіли побратими Владислава. Воював старанно, як вмів. Нарікань ніколи на нього не було. Жалко, що такі хлопці у нас гинуть, такі молоді, які ще зовсім не пожили. Служили ми разом. В посадці сиділи разом. От навіть пам'ятаю, коли він отримав ранення, коли прилетіло йому бліндаж, то він в трусах бігав, сміявся. Понимаєте? Молодець був пацан. Погано, що ми втрачаємо саме найкраще. Владислав Горбач народився у Житомирі, закінчив 14-ту школу, вищу освіту здобув у Київському університеті імені Бориса Грінченка, каже Галина Бабич, перша вчителька Владислава. У всіх класах початкових він вчився на відмінно, був дуже допитливий. Оченятка в нього такі були відкриті, щирі, душа хороша. Таких діток і таких людей, мабуть, в нашій країні надзвичайно мало. І мені дуже шкода, що він прожив таке коротке життя. Але про нього згадка, як і в школі, як і в родині, як і в мене, залишилося на все життя. Від початку повномасштабного російського вторгнення Владислав Горбач добровільно став до лав ЗСУ, розповіла Суспільному Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб. За фахом психолог, він стає не психологом військовим, а він стає на посаді навідника і разом із своїм структурним військовим підрозділом проходить найгарячіші точки звільнення рідної України. За мужність і героїзм, самовідданість у захисті України Владислав Ярославович відзначений державною відзнакою, нагрудним знаком «Золотий хрест». Владислав нагороджений неодноразово грамотами і подяками командування військової частини і Збройних сил України. 28 квітня 2024 року – страшний день для родини, для сім'ї, для усіх нас. Тому що під час виконання бойового завдання Владислав Ярославович героїчно загинув. У військовослужбовця залишились батьки, бабусі, дідусь та брат. Поховали Владислава Горбача на Смолянському військовому кладовищі. Леонід Харшан, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.